перманентно в різних містах ситуації по конфліктах операторів телекомунікацій, провайдерів виникають, так як це стосунки між обслуговуючими компаніями будинків, тобто ЖЕКами, мешканцями, органами місцевого самоврядування, і виникають час від часу непорозуміння. На щастя, в місті Тернополі за останні 5 років будь-які конфлікти вдавалося вирішувати на початковій стадії, чи то конкретно по будинку якомусь, чи загалом. На нашу думку, таких проблем наразі немає.